Плюс, безперечно, Танковський, який нещодавно перебрався до Маріуполя і всю підготовку проводив. Даніл Сікан зараз все менше має ігрового часу в складі першої команди. Тож гра розпочалася. Шахтар все одно дуже сильним складом в матчі у Маріуполі, який пропускав поєдинки з київським «Динамо» через, знов-таки, участь у Єврокубці, згадаємо. Функціонально має прекрасно почуватися, має відновитися після баталії з АЗ «Алкмар». Психологічно має теж відновити домашню гру, яка проходила в Одесі. Варто відзначити, що то був єдиний матч Маріуполя в сезоні з чотирьох проведених, із п'яти проведених. Єдиний, в якому не пропускав Маріуполь, в чотирьох пропускав. ТТ пропускав зараз на Мораєса. Мораєс не зрозумів ТТ. Паски господарів в п'ятому турі. Кілька хвилин тому завершився матч у Львові, де Карпати поступилися Зорі. А напередодні три матчі було зіграно, два фіаско. Колос домашніх, Колос програв. Починає в запасі матч проти Донецького Шахтаря. Вакула. Мишньов. Назад через Яву поборовся з Тищенком Марлос. Додо у штрафному майданчику. Відпускає м'яч бразилець. Буде відворі для Маріуп. Матвієнко. Коваленко. Тайсон. Вже у штрафному майданчику суперника комбінують футболісти Шахтаря. Додо. Запалився Додо, але тут Вакула не пускає. З власного штрафного обережно і уважно діє. Марлос не перевіряє поки що. Не пробиває, залишає Тайсон. Прекрасний пас на ТТ. Сам на сам виходить ТТ і забиває перший гол на 8-й хвилині гри. ТТ! Автор першого забитого. ТТ! 1-0 в дебюті гри. Перший же момент завершився голом. Перший гол ТТ в цьому чемпіонаті. Янко. Почала. Ось знову всієї команди, окрім Андрія П'ятого, футболісти Шахтаря перейшли на чужу половину. Андрій П'ятов пару днів пропустив на цьому тижні. Але останній ТТ його упереджає Биков. Марлас. Праворуч є ТТ. Віддав на ТТ. ТТ знову цієї ж позички пробуває. І тут рікоше. Тут ще й пощастило ТТ. Він оформлює дубль на 11-й хвилині. ТТ. Шахтаря. Знову не відпускає суперника. У прекрасній формі зараз перебуває команда Луїша Каштро. Тайсон, Тете, Тайсон. Глибоко віддав. Простріл і вже 3-0. А це вже Жуніор Мараєс забиває на 12. Марлос. Що стосується Шахтаря, то команда з перших хвилин грає у своє задоволення. Бачили, як впевнено Шахтар. Степаненко. Хороший пас на правий фланг. ТТ зупинив м'яч на лінії. Бикова не пройти так просто. Від Бикова м'яч іде за захисники. Чуботенко давай. Яворський. ТТ сам виконує подачу. Хачалава пробиває. Тягне Гальчук. Простріл зараз від Жуніора Мараєса. Степаненка він шукав. 5 років сьогодні виповнюється місто Донецьку. В одному із численних інтерв'ю наш експерт Віктор Рачов відзначав, що в цьому матчі Шахтара прошипав центр на Мараєса, той на Марлоса. Марлос розібрався з Федорчуком. Як здорово комбінують футболісти Шахтаря. Просто приємно дивитися, як Хунок не збирається сушити гру. Грає у задоволенні явно. ТТ отримав передачу. Гострий кут. Намагався віддавати. Він не пробував цього кута. Він віддавав, він прострілював Олексій Биков. Подача. Смаїлі і Жуніор Мараєс боролися за м'яч. Знову Микола Почалава. Чимало помилок. Пропускався Хачалава і на лаву запасом. Логічно, що став основним центральним захисником разом з Сергієм Кривцовим. Додо з м'ячем. Шукав Марлоса, але перехоплює передачу Ігор Тищенко. Вакула підхоплює через Федорчука. Вакула в дотик на Тищенка. Контратака Маріуполя. Вакула. Ліворуч. Путря.
Путря проти Хачалави. Путря у штрафному майданчику. Путря пробиває з передачі Дмитра Мишньова. Звалився м'яч з ноги. 24-й хвилині. Порівнюючи зі швидкостями на старті поєдинку, зараз така арітмія. Тете, праворуч на Додо. Подача занадто висока. Ну, Додо таке враження, що хвилюється. Марлос розвернувся. Марлос пробиває. Марлос влучає в спину Тайсон. Марлос. Тете і знову. Знову додав Шахтар. На підступ до штрафного майданчика знову. Вимкнув швидкість. Коваленко, Тайсон. Буде перевіряти. Не б'є. Віддає на Марлоса. Тете. Тете в дотик намагався знайти Тайсона. І Тайсон одразу емоційно реагує на неточну передачу. Тете ліст прекрасне розуміння. Високий інтелект мають. І це все вони продемонстрували під час, коли Шахтар забував. Особливо перший гол. Додо! На швидкості вривається штрафного майданчику. Під себе прибрав з лівої, не б'є. Віддав на Марлоса. Марлос проб'є з лівої, якщо дадуть. Не дають поки що. Тете пробиває, тягне Гальчук на 30-й хвилині. Євген Гальчук другим не став бити. А Марлоса вже завадив Федорчук. Тете пробиває. Із кута тягне Гальчук. Ну і Шахтар знову зустрічає на чужій половині і відбирає. Повертає собі м'яч. Коваленко. Тете. Забігає Додо, але проти нього Биков не відпускає. Тайсон підключає зараз Додо. Є ширина. Додо з м'ячем підняв голову. Покотив Тайсону. Додо знову. Тете на Тайсона. Тайсон на Марлоса. Ліга чемпіонів. П'ятницю Ліга Європи. Теж жеребкування буде в прямому ефірі. Контратака Шахтаря. 3 в 3. Тете отримав пас від Марлоса, повернув до штрафного майданчику. Не дуже зручний пас. Віддав. Тайсон. Правий фланг. Куди відкривався Додо. І знову все ж таки на Додо. Грає Тайсон. Залишає. Настирло. Пішов на цей м'яч. Ісмаїлі тут допоміг. Блок Тараса Степаненка. Подача знову. Гальчук виходить з воріт. Кулаком грає. Так все просто було. Тайсон, Марлос, в центр, здорово, задумав, шукав Тете, Тете в офсайді, тому не грає Тете, ох, як елегантно зараз віддавав п'ятою на Тайсон, Тайсон пробував, втім удар заблоковано. Подача Марлоса, удар по воротах, знову Ісмаїлі набігав, Тете підхоплює. Вакула. Путря. Уточню трьох футболістів Шахтаря опинився Путря. Втрачає м'яч Коваленко. Степаненко. Така затяжна комбінація виходить. Додо. Тете. Останні секунди. Додо. Здорово розвернувся. Маріуполь без замін. На другий тайм команда Лиша Каштур, команда донецького Шахтаря, вийшла в такому складі. Андрій П'ятов у воротах, номер 30, в центрі оборони. Зараз пара Давид Хачалава, номер 5, і тренер донецького Шахтаря, який зараз в атаці. Тайсон, прекрасна передача на Жуніора Мараєса. Мараєс, простріл. Тут Чубатенко перехоплює. Не було нагоди пробити, вже надто гострим. Розібрався Вакула, двічі розібрався Путря. Гарніше, збалансованіше виглядає гра під руду Луїша Каштро. Тайсон. Ух, який пас проходить. Тете сам на сам. З другої спроби теж не забиває. Гальчук. Євген Гальчук витягнув зараз
А далі хай-клас від Євгена Гальчука, який впорався з ударом Тете. Другий удар вже добивання було під надто гострим кутом, і не так просто було влучити. Антоніо. Настільки інтенсивно Шахтар веде гру, що немає зараз нагоди навіть подивитися повтор попереднього моменту і знову побачити. Ава втрачає його. Коваленко. Марлос. Класний пас п'ятою на Тете. Тете в центр на Жуніора Марайса. В трьох кидають футболісти Маріуполя під м'яч і перехоплюють передачу на Жуніора Марайса. Прошив цю оборону зараз Тайсон. Всю оборону Тайсон. Тете вийшов сам на сам. Євген Гальчук виручив, відбивши удар притул від Тете. Якраз в офіційному матчі 4. Саме 4 пропускав Маріуполь. І зараз вже 4 пропустив. Попереду ще хвилин 30 матчу. Марли йому надаються відпочинок. Тренерський штаб. Його зараз Тайсона і таке враження заспокоював. Ну а Каштур пояснює, що вже вік такий, що... Гадаю, що Марлосу вже 31. Коваленко. Пас на Дентіньо. Першим дотиком міг би забити. Маркос Антоніо розганяє контратаку Шахтаря. Вже Тайсон. Що попередній тур Маріуполя пропускав. Можливо, і потрібне таке фізичне навантаження, яке сьогодні є у команди Бабіча. Олімпік, який в цьому турі відібрав очки у Динамо, зігравши в нічию 1-1 до Руди Ігоря Климовського, який виконує обов'язки зараз головного тренера. Перше очі, нагадаю, було під Руди Жуліо Сезара. Хвилин 20 у нього буде. Безумовно, для футболістів, молодих футболістів, йому ще 19 років, це дуже престижно зіграти проти команди. Сьогодні він дебютує за першу команду, сьогодні він дебютує у прем'єр-лізі. Я так розумію, якщо б щось серйозне було, то просто б не випустили. Лікарі виправдовують ці надії, ці сподівання. Зараз якраз Додо здорово увірвався, класно віддавав на швидкості. Сьогодні багато працював Додо і в цьому епізоді класно зіграв. Єдине, що трохи забарився Дентіньо. А так і Маркос Антоніо забив сьогодні Тете. І у багатьох футболістів є ігрова практика. У відборі зараз Дентіньо досвідчений. Кочолава. Мишньов на лівому фланзі. Відкривається Петерман. Кибити. 90 хвилина гри. Тайсон. Робив приховану передачу на Тете. Цього разу не про... Розкута команди стали, насамперед Маріуполь Розкута став грати наприкінці матчу. Забив Маріуполь якраз завдяки розкутості насамперед. Міг зараз ще забити.